Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24 каналу. Дякую тим, хто тримається з нами. На годиннику 20.20 в студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Ще триває повітряна тривога в деяких областях України через загрозу балістики. Хоча деякі монітори повідомляють, що ракета припинила своє існування на території Чернігівської області. Проте, якщо ви зараз перебуваєте в укриттях або поза укриттями, повертайтесь до укриттів і до відбою тривоги. Бережіть себе. І до однієї з найважливіших подій в Україні. Сьогодні у Києві проходив саміт Кримської платформи. До української столиці прибули топ-урядовці і перші особи різних країн, які беруть участь у підготовці до повернення Криму Україні. Серед них президент Литви Гітанас Науседа, держсекретар США Ентоні Блінкен, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, прем'єрка Латвії Еві Касселінія та інші. Проте, окрім повернення Криму, на саміті звучало багато повідомлень щодо військової підтримки України у бойових діях проти російських окупантів. Так, від прем'єрки Латвії прозвучала заява стосовно передачі Україні бойових броньованих машин. І це вчасно, оскільки зараз потреба в них росте, зокрема для комплектації новостворених підрозділів. Держсекретар США Блінкен заявив, що Сполучені Штати виділяють Україні фінансування у розмірі понад 700 мільйонів доларів на відновлення енергосистеми і гуманітарну допомогу. З цих коштів 325 мільйонів підуть на відновлення української енергетики, 290 мільйонів на гуманітарну підтримку і ще 102 мільйони на гуманітарне розмінування. Західні чиновники на умовах анонімності прокоментували виданню The Wall Street Journal, що державний секретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі на зустрічі у Києві говоритимуть серед іншого те, як найкраще визначити перемогу України і яка допомога їй для цього знадобиться. Західні ЗМІ часто вказують тривале напруження між Києвом і Заходом щодо рівня підтримки Заходу і реальної потреби у війні проти Кремля. В ЄС обізнані чиновники кажуть, що Києву назвали повну вартість перемоги України. Для Заходу це обійдеться сотні мільярдів доларів. Але ці кошти ані Вашингтон, ані Європа реально не виділять. Напередодні Блінкен заявив, що його поїздка до України є частково спрямованою на те, щоб побачити, як саме українці бачать свої потреби у цей момент, до яких цілей вони прагнуть і що вони можуть зробити, щоб підтримати ці потреби. Блінкен сказав, що він і Леммі доповідатимуть президенту США Джо Байдену і прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру про підсумки розмови на цю тему. І начебто це може стати поштовхом для дозволу від Сполучених Штатів та Британії бити далекобійною зброєю по цілях на території Російської Федерації. Водночас офіційні особи попереджають, що остаточне рішення ще не прийняте. Речник Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі при цьому заявив, що поїздка державного секретаря США у Київ не мала на меті примусити Україну до переговорів. Західні дипломати вважають, що президентські вибори у Сполучених Штатах залишаються критичними з погляду того, на яку допомогу Сполучених Штатів Україна може розраховувати у короткостроковій перспективі. Проте мало хто вірить, що підтримка Заходу може тривати на нинішньому рівні протягом багатьох років. Про це йдеться у статті The Wall Street Journal. Тут насправді для розуміння може згодитися перегляд дебатів між Трампом і Камалою Гарріс, де тема України піднімалася в обох частинах зустрічі. І про це ми детальніше говорили в попередньому випуску, будемо дещо торкатися і в цьому. Там справді є холодний душ на і так не надто гарячі голови, як оптимістів, так і песимістів. А відтак, дочекайтеся нашої розмови з гостем в ефірі. Показовою і несподівано однозначною стала заява Реджепа Таїпа Ердогана у відеозверненні до учасників саміту. Турецький лідер підтвердив, що країна виступає за повернення Криму Україні, що підтримка Туреччиною територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України непохитна. Цитую, повернення Криму Україні є вимогою міжнародного права. Це слова Ердогана.
Він висловив сподівання, що подальші кроки з підтримки кримських татар триватимуть включно з роботою щодо їхнього звільнення з російського полону. Ми щиро хочемо, щоб війна закінчилася справедливим і міцним миром, заснованим на територіальній цілісності, суверенітеті та незалежності України. Я певен, що ми невдовзі дізнаємося чимало нових подробиць щодо заяв і домовленостей, які були досягнуті на саміті. Даруйте. Наступна тема, якою хочу торкнутися, у мене викликала сильну історичну алюзію. Це так звана фентанілова криза, що про неї майже півроку гучно говорять у Штатах, і це, очевидно, може стати спусковим механізмом у каскаді протистоянь Північної Америки з Піднебесною. Фентаніл – це препарат, що у 1000 разів потужніший за морфій, викликає швидке звикання. Та головне, через свою сильну дію призводить до надзвичайного ризику летальних передозувань. За 2023 рік у Сполучених Штатах через це загинули 75 тисяч американців. І у цьому звинувачують Китай. Згідно з останнім звітом Heritage Foundation, на який спирається Fox News, Комуністична партія Китаю цілеспрямовано сприяє поставкам прекурсорів для виготовлення небезпечного препарату, у першу чергу, до Мексики. За попередніми звітами, були відстежені маршрути постачання хімікатів до самих Штатів, а також до Канади. Heritage Foundation – це стратегічний дослідницький інститут США, що займається широким спектром питань громадської політики. Новий звіт висвітлює роль, яку Китай відіграє у розпалюванні триваючої кризи з фентанілом у Сполучених Штатах, закликаючи федеральний уряд до активніших дій проти комуністичного геополітичного ворога. У звіті Андерса Мартінеса Фернандеса та Ендрю Гардінга відзначається величезна кількість смертей, пов'язаних із препаратом, який може бути смертельним у малих дозах. Пропоную почути резюме звіту. Америка стикається з жахливою загрозою у формі фентанілової кризи, яка принципово відрізняється від давніх проблем з нелегальними наркотиками в Сполучених Штатах через значну кількість смертей у Сполучених Штатах та пряме походження від КПК. Противники Сполучених Штатів встановлюють новий шлях асиметричної війни проти американського народу, за допомогою якого вони можуть розпочати дестабілізуючі дії проти Сполучених Штатів. Зусилля притягнути Китай і Мексику до відповідальності будуть політично й економічно дорогими, але ціна буде блідою в порівнянні з втратою американських громад і мільйонами життів американців, які можуть бути втрачені фентанілом у наступні роки. За висновками аналітиків, в основі фентанілової кризи лежить заплутане глобальне партнерство між головним геополітичним супротивником Америки та транснаціональними злочинними організаціями. Незважаючи на те, що підприємства, які виробляють прекурсори за океаном, китайські хімічні речовини-прекурсори служать основою ланцюга постачання, який доставляє смертоносний фентаніл по всій території США. При тому, що зараз серед наркоторговців пішла практика підмішувати фентаніл до значно слабших препаратів. Відтак ризик смертельного передозування ще більше зростає. При тому прибутку через додавання цієї домішки вони не отримують. Відтак є підозра, що це спрямоване створення ризику для життя. Незважаючи на докази того, що Комуністична партія Китаю сприяє експорту заборонених хімічних речовин, адміністрація Байдена намагалася, як кажуть експерти, працювати з Китаєм у боротьбі з епідемією фентанілу. Про це сказано у звіті. Тобто можна припустити, що цю ситуацію команда Трампа могла використати на свою користь, щоб звинуватити демократів у слабкій позиції. І це питання звучало також на дебатах. Проте Камала Гарріс сказала, що саме Трамп через контрольованих конгресменів заблокував частину роботи з протидії фентаніловій війні. Пропоную послухати.
Я практично була генеральним прокурором, який притягав до відповідальності як міжнародні різні корпорації, так і різні банди. І ми знаємо, що в Сполучених Штатах сенатори, які досить консервативні, запропонували певний законопроект. Вони запропонували 1500 нових прикордонників для того, щоб вони могли виконувати свою роботу. Це б нам було дозволити зупинити приплив фентанолу через кордон у нашу країну. І я знаю людей, які постраждали від того, що фентанол помав нашу країну. Цей законопроект дозволив би нам переслідувати в судовому порядку транснаціональні корпорації. І знаєте, що сталося з тим законопроектом? Дональд Трамп підняв трубку, потелефонував конгресменам і сказав, щоб вони, так би мовити, зарізали цей законопроект в корені, і для нього було це вигідно, для того, щоб можна було це питання обговорювати під час оцих президентських перегонів. Ну, от таке звинувачення прозвучало, я це називаю бумерангом, оскільки саме Трамп почав розмову про фентаніл під час дебатів. Але чому я говорю про історичну алюзію? Бо це мені нагадало так звані опіумні війни середини 19 століття, що їх вела проти Китаю британська корона та Франція, ставши на захист своїх торговців, які збували дурман у Піднебесній. І хоча тоді ціль була саме збагачення, а не світове панування, проте коли китайський імператор ввів жорсткі обмеження, оскільки бачив жахливий соціальний стан населення, яке підсіло на зілля, аргументом за продовження торгівлі став англійський флот у морі біля берегів Китаю. Окрім того, з цієї війни руки нагріла царська Росія, яка хоч і не брала участі у війні, проте скористалася слабкістю династії Цін та примусила віддати Росії Манчжурію. Ну і зараз, продовжуючи тему війни і військових подій, я попрошу долучити до нашої розмови військового експерта, засновника благодійної організації «Реактивна пошта» Павла Нарожного. Пане Павле, я радий вас вітати. Дякую, що знайшли час на розмову. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! І знаєте, насправді сьогодні я вас попрошу поговорити не лише про озброєння, не лише, напевне, про тактики війни, але ще трошки торкнутися геополітики. Проте почнемо з заяви прем'єрки Латвії про постачання бойових броньованих машин Україні. Про які машини йдеться, на яку кількість можемо розраховувати, оскільки вже лунали заяви, що новим підрозділам, нашим українським підрозділам, потрібна бронетехніка для комплектування? Ну, я прокоментувати, що саме вони збираються передавати, не можуть, але можна точно сказати з великою долею впевненості, що у нас великі проблеми з комплектуванням бронетехніки, особливо в нових підрозділах, які формуються. Старі підрозділи, які зараз знаходяться на фронті, вони укомплектовані, ну, я можу сказати, так, відсотків на 70, на 80 за сучасною технікою передавали нам союзники. Але нові підрозділи, які формуються, у нас формується більше 10 бригад в сухопутних військах, вони, на жаль, укомплектовані дуже погано. Чому так? Ну, тому що власні запаси наші вже вичерпались доволі давно, і ми можемо розраховувати виключно на допомогу наших союзників. А союзники поставляють, ну, доволі повільно, на жаль, доволі повільно саме бронетехніку. Пане Павле, а якщо ми можемо про це говорити, ну, хоча б, якщо не точну кількість, ну, хоча б порядок цифр, це яка кількість техніки нам зараз потрібна? Ну, нам потрібні сотні бойових машин. Ну, тобто, якщо ми кажемо, що у нас зараз формується 11-12 механізованих бригад, ну, от я навскидку не скажу, але у нас виходить один механізований підрозділ – це 5 танків. Механізований батальйон. Да? Ну, тобто, це на бригаду у нас виходить, щось цифри сьогодні важко складаються. Ну, в цілому, да, мова йде про сотні одиниць бронетехніки, які нам потрібні. Але сотні одиниць бронетехніки, навіть за нинішніх умов, навіть за тих умов, що ми досить багато отримали від наших партнерів, проте це, в принципі, цілком підйомна кількість для країн НАТО, з ворогом яких ми ведемо зараз війну. Тобто ми виконуємо частину того завдання, яке б виконували країни НАТО, якби війна точилася на території Альянсу.
Ну, я з вами абсолютно згоден. Проблема в тому, що вони не готові зараз переходити, як у нас дуже часто кажуть цю фразу, переходить на військові рейки. Ну, тобто, набагато більший об'єм своїх фінансових ресурсів направляють саме на виробництво зброї. Ну, от взять, наприклад, Німеччину. Німеччина нам до кінця року обіцяє 12 самоходних артилерійських установок PZH-2000 і 16 установок RSH-155. І це Німеччина, яка є флагманом економіки Євросоюзу. США нам передають М119, але передають, знов таки, їх дуже мало. США нам передають Абрамси. Ну, я от боюсь помилитися, здається, близько 40 штук вони їх нам передали всього. А на складах у США цих Абрамсів знаходяться, знов таки, сотні штук. Просто на складах, які не використовуються. Ну, там, в законсервованому вигляді вони знаходяться. Ну, тобто, да, треба там прикласти якісь зусилля для розконсервації, для підготовки передачі нам. Така сама ситуація з танками «Леопард-1», «Леопард-2». Ну, з «Леопард-2» складніше, бо це сучасний танк. «Леопард-1» їх доволі багато в Європі знаходиться, знов-таки, на зберіганні. І наші союзники зараз, на жаль, не прикладають достатньо зусиль для того, щоб озброїти Україну. Вони мають ресурси, але не прикладають всіх потрібних зусиль. Пане Павле, а якщо от по пам'яті згадаєте, а ресурс одного ствола оцієї німецької гаубиці скільки? Якщо ми кажемо про PZH-2000, то тут мова йде по 3000 пострілів, але в реальності наша армія стріляє набагато більше. Ну, тобто у нас можуть вистрілити і 8, і 10 тисяч пострілів зробити цього ствола. Да, там точність падає, да, дальність падає, але все одно з нього продовжують стріляти, ну, бо у нас інших варіантів просто немає. Тобто, я просто до чого, якщо взяти оту кількість переданих гаубиц, якщо порахувати на ресурс ствола, то виходить, що у нас там, ну, ці гаубиці виконують, ну, 50 тисяч пострілів, ну, 70 тисяч пострілів. Але ж, даруйте, така кількість пострілів, це нам, ну, на тиждень? Ну, можливо, на два тижні. Да, давайте не будемо плутати. Коли в артилерії є три рівня ешеленування. Армійський рівень, бригадний рівень і рівень батальйона або рівень роти. І коли ми кажемо про PZH-2000, це далекобійна артилерія. Вона стріляє тільки по цілям, які знаходяться далеко за лінією фронту. Вони не роблять величезну кількість пострілів. Вони стріляють відносно мало, якщо порівнювати з бригадною артилерією. А максимальна кількість пострілів робиться калібром 152-122, ну, або 155-м калібром, але гаубиця М777, яка набагато менше коштує, ніж PZH-2000. PZH-2000 – це такий, ну, скажімо, хірургічний інструмент для знищення танків, ворожих САУ, пунктів управління, складів боєприпасів і так далі. Ну, тобто, вона не робить величезну кількість пострілів, ну, скажімо, по бліндажам чи там по піхоті ворога. Ага, тобто, можна сказати, що, в принципі, це нормальний ресурс. Це, тоді, окей, які завдання вирішує така кількість переданої далекобійної артилерії? Ну, давайте, якщо ми про артилерію, якщо казати про далекобійну артилерію, от в газеті «Більд» вийшла така стаття, ну, оскільки наша благодійна організація безпосередньо працює 43-я окрема артилерійська бригада, де на озброєнні знаходяться PZH-2000, ми туди передавали і мобільні станції тих обслуговування, але ми не можемо коментувати їх статус. Але в газеті «Більд» вийшла така дуже промовиста стаття, в якій сказано, що багато установок PZH-2000 знаходяться в неробочому стані, тому що до них немає запчастин. І мова йде не про стволи, мова йде про запчастини. Ну, тобто, там, ну, ця система, вона доволі, ну, скажімо так, дуже складна. В неї там автомат заряджання стоїть, там, ну, щоб проілюструвати, наскільки вона складна, оператори PZH-2000, вони надівають бахіли, і перед тим, як вдягнути бахіли, вони в спеціальний, я не знаю, як я називаю таку установку, в ній миють ноги, ну, щоб не занести в робочу кабіну, не занести пил. Ну, настільки там складна техніка стоїть для того, щоб влучати на великі відстані в цілі. PZH-2000 – це, ну, такий приклад високоточної далекобійної системи. Вони, ну, у середньостатистичного командира PZH-2000 на особистому рахунку можуть знаходитись десятки танків ворожих. Ну, вони танки рахують десятками знищені, саме ці артилерісти. Тому що це дуже точно, дуже далекобійна зброя. Якщо казати про, ну, важко сказати, але
Якщо перейти до ефективності артилерійських систем, є дуже промовистий коментар Сергія Баранова. Сергій Баранов – це бувший командуючий ракетних військ і артилерії. І йому на прес-конференції задали питання, яка у нас найсама ефективна артилерійська система, найбільш ефективна. Він сказав, що найбільш ефективна система у нас М777. Це причепна артилерія, гармата виробництва Великої Британії, яку нам передавала в основному, в більшій кількості їх передавала США, але також передавала Австралія та інші країни. Тому от по ефективності артилерія робить, мабуть, 60-70% всіх вогневих завдань. А найбільш ефективний з них М777. Але М777 працюють по будь-яким цілям. Вони працюють і далекобійними снарядами, такими як «Екскалібур», які летять на відстань 40 кілометрів. Вони працюють і звичайними снарядами. І вони знищують великий асортимент цілі. Пане Павле, дякую за таке роз'яснення. Принаймні, мені так точно стало зрозуміло, в чому я помилявся. А тепер трошки геополітики. Були заяви від американських чиновників, що під час сьогоднішнього візиту держсекретаря Блінкена та очільника МЗС Британії Леммі від українських командувачів проситимуть уточнення щодо плану цілей, які буде знищувати українська армія далекобійною зброєю, якщо нададуть дозвіл. А навіщо нашим партнерам такий план, і чи не виявиться, що через витоки інформації Російська Федерація зможе до них банально підготуватися? Наші союзники, на жаль, вони дуже бояться ескалації. Вони дуже бояться того, щоб війна в Україні вийшла за межі України. Щоб не втягнули туди Польщу, Латвію, Литву та інші країни. І тим більше, щоб не втягнули туди США. От коли нам передавали будь-яку зброю, будь-яку далекобійну зброю, на самому початку її використання наші союзники просили дуже детальні звіти. От мені відомо, наприклад, що коли нам передавали перші касетні боєприпаси калібра 155 мм, то там вплоть до того, що там затверджували кожну ціль, що ця ціль не знаходиться поблизу населених пунктів, що там нема цивільних, що там немає якихось об'єктів інфраструктури і так далі. Зараз вже таких звітів від наших військових не просять. Тому що зрозуміли, що ми працюємо дуже точно, ми працюємо дуже цивілізовано, не знищуємо ніяких об'єктів інфраструктури і не б'ємо, саме головне, по тим містам, де можуть знаходитися цивільні люди. Я думаю, що на початку використання далекобійної зброї, такі як «Атакамс», по цілям в глибині Росії, від нас будуть требувати саме такі звіти. Чи не буде це витоком? Я думаю, що витоків не буде. Чому так? Тому що зараз іде мова більше про клас цілі. Удари по аеродромам, удари по складам боєприпасів, удари по складам палива і так далі. А безпосередньо ціль, по якій ми будемо стріляти, скажімо, через 5 хвилин, їх будуть надавати прямо безпосередньо перед використанням. Для того, щоб навіть якщо уявіть собі теоретичну інформацію, що десь хтось в Пентагоні щось зливає або якісь посередині, як то кажуть, мідлмен щось зливає, то просто не буде часу росіянам для перегрупування, для того, щоб кудись перекинуть ті підрозділи, по яким зараз буде нанесений удар. Угу. Це принаймні трошечки заспокоює. І знаєте, зараз дозвольте, прямо під час нашої розмови з'явилося спростування з приводу того, що в ЗМІ прозвучала інформація, що за 2 дні Зеленський зустрінеться з американським президентом Джо Байденом, тобто через 2 дні після сьогоднішнього саміту. Так от, це була просто помилка перекладача. Зустрінуться в Вашингтоні президент Байден та прем'єр Ріші Сунак, щоб обговорити, як наші країни збираються продовжувати підтримувати Україну. Зрозуміло, що тут була помилка перекладача. І відтак у заяві йшлося, що саме Байден зустрінеться з британським прем'єром Кіром Стармером. Зрозуміло, тому що Ріші Сунак вже не прем'єр Великої Британії. Таке уточнення, але зараз воно було на слуху. Що ж, а ми тепер, дякую, що дочекалися, йдемо далі. Сьогодні ми ще почули, вчора, заяву Шольца з приводу того, що Україні потрібен справедливий мир і що ось зараз прийшов час на те, що цей справедливий мир може бути досягнутий. От до вас, як до військового експерта.
Чи справді є на полі бою ознаки, що Кремль вже думає про перемовини, а не про ультиматум, який він заявляв? Навіть і близько такого немає, щоб була якась заморозка активних бойових дій. То що ми бачимо? Ми бачимо, що атаки на Покровському напрямку не зупиняються. Ворог почав контратаки на Курському напрямку, ну тобто робить спробу відкинути наших бійців з Курської області. Ми не бачимо знак того, що зменшуються обстріли, керовані авіаційними бомбами. Ми не бачимо знак того, що зменшились обстріли артилерійські обстріли там, де ворог може дотягнутися. Саме там Сумській області і так далі. Тому наразі казати про те, що ворог готов до якихось перемовин, що він готується до миру, що він хоча б зупинив свої терористичні атаки, ні. Виглядає якраз навпаки. Виглядає так, що вони роблять все для того, щоб збільшити цей терористичний тиск, для того, щоб ми просили про перемовини, для того, щоб наше мирне населення тиснуло на нашу владу, що нам треба вже там прийшов час капітулювати, що треба там зупиняється, бо дивиться, який у нас страшний ворог. Тому жодної ознаки якихось, того, що ворог готовий до миру, немає. А розумієте, до чого я веду? А якщо у Шольца десь там є бачення, що у нас з'явилися передумови до справедливого миру, тоді якщо у цьому справедливому мирі версії Шольца будуть враховані інтереси Російської Федерації, які вона отримала силою, то це що означає? Що сила – це найвища справедливість, відтак і ми будемо змушені повернути собі ту силу, від якої відмовились на умовах гарантії безпеки там ще в якомусь 93-94 роках? Справедливий мир, я от не розумію цієї фрази. Що значить справедливий мир? Путін захопив частину нашої території. Зараз, якщо ми прийдемо до нього з перемовинами, я більш ніж впевнений, що його умови буде це всі окуповані території залишаються за ним. Нагадаю, що вже навіть в Конституції Російської Федерації прописано, що вся Запорізька область, вона належить Росії, що вона є частиною Росії. Навіть місто Запоріжжя, яке ніколи не було в окупації. Тобто, якщо ми зараз приходимо до перемовин, Путін скаже, давайте виконувати Конституцію Російської Федерації. Давайте, щоб всі війська України від'їдуть з Донецької, з Луганської області, з Запорізької області, з Херсонської області, включно з містом Херсон і так далі. І оце, з точки зору Росії, буде справедливий мир. Все виглядає так, що з точки зору Росії справедливий мир – це те, що вони можуть все захопити, все належить їм. І тоді будь-який мир, він буде насправді не миром, він буде перемир'ям. Тобто до того моменту, поки ворог знову накопичить сили і знову піде на нас в атаку. Я от не розумію цієї фрази, геть ніяк, про справедливий мир. Річ в тім, що і я не розумію справедливий мир. Як пояснював, наприклад, справедливий мир той же Ердоган? Це відновлення повністю територіальної цілісності України, принаймні це основний пункт, і повернення Криму, обов'язково. І повернення Криму, на цьому ставився акцент. Який може бути ще справедливий мир, про це ж йдеться. Таким чином, якщо ми будемо дослухатися до заяв наших європейських партнерів, які раптом кажуть, що ось прийшов час домовлятися, то в таких умовах, як є зараз, якщо ми будемо зберігати статус-кво, то Україні що треба казати, що тоді нам Курська область має відійти? І там подивитися, може, до часу, скажімо, оцього саміту миру 2 ще там зайти у Воронезьку область і там в Білгородську область і сказати, що чекайте, оце от там, де ми зайшли, оце наше тепер. І повернемося до якогось там історичного статус-кво, як у України були забрані етнічні території через оту магнітну аномалію, яку виявили радянські вчені. Я думаю, що ми все ж таки зайшли в Курську область тільки для того, щоб створити цю буферну зону, для того, щоб забезпечити Сумську область від постійних обстрілів і від можливої загрози атаки з боку Росії. Я думаю, що ми будемо їх утримувати, але будемо утримувати до того моменту, поки ми не звільнимо наші території. Якщо ми, звісно, зможемо це зробити. Тому ми все ж таки не агресори, ми не та країна, яка йде з метою окупації. Ми не проводимо там якісь фейкових референдумів, у нас немає ніяких зазихань на території Росії. Тому ми все ж таки від Росії, ми корінним чином відрізняємося.
І я думаю, що в умовах будь-яких, ну, навіть якщо будуть якісь перемовини, поки навіть натяку на ці перемовини немає, ніякої торгівлі територіями, ну, там, із серії ми міняємо Курську область там, на Донецьку область, чи там Курську на Херсонську область, я більш ніж впевнений, що такого не буде. Ну, я теж дуже сподіваюся, і я сподіваюся, що взагалі така західна риторика з наших, ну, від наших одних з найближчих партнерів все ж таки або припиниться, або вона перетвориться на якусь більш конструктивну. Ну, і зрештою, напевне, краще просто зброю передавали, та й по всьому, а далі ми вже якось самі, якщо вже інакше не можуть. А я хотів у вас ще ось що спитати. Дивіться, з приводу передачі оцих балістичних ракет, яка начебто вже підтверджено відбулася з боку Сирії до Російської Федерації. Це оці ФАТХ-360, балістичні ракети малого радіусу дії. Ми з вашим колегою по військовій експертизі Олександром Коваленком все намагалися з'ясувати, що міняють оці 200, там, ну, хай 300, ну, 200 плюс називалась кількість ракет. От що вони міняють, якщо у Росії на таку коротку дистанцію з переробленими С-300 начебто є дуже багато? На вашу думку, для чого Росія буде використовувати саме оцю іранську зброю балістичну? Або про що це може свідчити взагалі? Ну, дійсно, у росіян є... По повідомленням ГУРа, там від 5 до 7 тисяч ракет С-300 і С-400, які можуть використовуватися в режимі земля-земля. І у них дальність навіть більше, ніж 120 кілометрів. Вони навіть більше за 200 кілометрів можуть в деяких умовах стріляти. У них є власні розробки, такі як Смерч, модернізований, вилетіла назва цього модернізованого Смерча, теж на дальність 120 кілометрів. Да, там точність не дуже висока, але все одно вони ну, доволі точні, як я для такої зброї. Да, вони зараз цей С-300, С-400, після того, як ми побачили величезну кількість ударів українськими безпілотниками, ну, по всій абсолютно території Росії, вони наносяться і побачили не дефіцит цих систем ЗРК, зенітно-ракетних комплексів, вони з великою ймовірністю не будуть їх далі використовувати от в такому режимі земля-земля. Тому що ракети – це дуже дорогі і швидкість виробництва доволі мала в Росії. І з огляду на це можна сказати, що у них є дефіцит у таких от засобів невеликого радіусу дії. І саме з цієї точки зору вони його купують. Що це змінює на полі бою? Ну, так, крім того, давайте не будемо забувати, що ми отримали перший F-16, і це тільки перший із, здається, 80, яких нам обіцяли. Ми це питання часу, коли ми їх всі отримаємо, і коли вони почнуть масово використовуватися. Ми побачили, як змінює на полі бою наша авіація в Курській області, коли мости всі були знищені саме високоточними бомбами плануючими. Ми побачили презентацію Су-24 з нашими українського виробництва плануючими бомбами. Тому Росія готується до відбиття атак української авіації. Тому можна забити про, ну, забити в лапках, да, тобто зменшена буде набагато активність використання С-300-400 по землі. Саме тому вони шукають заміну своїм ракетам будь-де на ринку. Вони вже використовують північно-корейські ці КМ-23, це аналог Іскандера. І ось вони знайшли ракети малого радіусу дії. Це свідчить про те, що їх спроможності обмежені, і вони шукають будь-які ресурси для того, щоб їх поповнити. Угу. А до речі, ви сказали, що складно виробляти ракети С-300. Ну, справді, зрозуміло, що ракета, яка так працює, я маю на увазі в режимі ППО, достатньо складна. Проте, хотів уточнити, це рідкопаливна ракета чи твердопаливна ракета? Чому питаю? Тому що цикл виробництва, наприклад, твердопаливних ракет, наскільки я знаю, якщо там відбувається заливка, то там якийсь до кількох місяців може відбуватися так звана полімеризація того наповнювача, ну, власне, який є, використовується двигуном, який спалюється для того, щоб рухати ракету. Саме так. С-300, С-400 – це твердопаливні ракети. Ну, тобто вони, от цикл виробництва ракети С-400, він може бути до року. Ну, тобто з моменту, поки її почали виробляти, до того, поки вона покинула конвейер.
Це дуже довгий процес. І, на жаль, у наших союзників, якщо мова йде про Patriot, ну, це прямий конкурент, який насправді набагато краще по характеристикам V-400, він так само, там цикл виробництва одної ракети приблизно один рік. А чи є в Україні власне виробництво зенітних ракет? Ну, хоча б якась база. Чи вони всі вироблялися тоді в радянському, точніше, на території Росії, чи як вона там називалася? Да. У нас були навіть натяки на початок виробництва цих систем. Мова йшла, то, що їх будуть виробляти КБ-Луч. Навіть були представлені якісь там зразки перші, але, на жаль, до такого виробництва масованого або навіть до використання, на жаль, питання не дійшло. Але на базі КБ-Луч це все абсолютно реально робить. Тобто... Якщо я правильно розумію, у нас пряма залежність від виключно західних поставок систем ППО. І поки що найближчим часом альтернативу ми не побачимо. С-200 – це ресурс явно вичерпаний, практично вичерпаний. Я не знаю навіть, звідки бралися ті ракети, які працювали по тим же ж літакам-розвідникам та російським. Принаймні, було заявлено, що працювала ракета С-200. Тобто, у нас і не залишається нічого, окрім дипломатії, для того, щоб отримати це озброєння. Ви правильно кажете, С-200 ракета, яку в армії називають «Стовп», що літає, вона саме рідкопаливна, і тому в неї дальність там 300 кілометрів. А 300 кілометрів є дальність там тільки у системи С-400 і деяких зразків С-300. Крім ракет, треба ще радар. Радар – це дуже висока технологічна річ. Насправді, вся система Patriot, вона побудована не навколо ракет, вона побудована навколо радара. В ній стоїть спеціальна там серверна система, яка розраховує траєкторію, в ній там стоїть спеціальний дизель-генератор дуже потужний і так далі. Ракети важливі, але не так важливі, як радари. От в мене є величезні сумніви, що ми зможемо повторити радар такий, який є в системі Patriot. Тобто проблема не тільки в ракетах. Так, наразі ми абсолютно на 100% залежимо від наших союзників, які поставляють нам Patriot'и, IRIS-T, NASAMS'и та інші зразки систем ППО. До речі, ви зараз мені зробили відкриття, оскільки я вважав, що радарні системи Україна виробляє досить непогано, і там вже йшлося і оті далекі, які там бачать на 300 кілометрів з величезними антенами радарні системи, і плюс це системи, які були обладнані фазованою решіткою, такі пласкі системи. І ви зараз кажете, що ми не можемо повторити, можливо, не треба повторювати, а треба просто якась паралельна система тільки своя. Так, у нас було виробництво, точно було виробництво. Зараз я не можу сказати з точністю, де воно знаходиться. Там і ті самі кольчуги, і там і Т-18 у нас виробляли. Але коли ми кажемо про систему Patriot, тобто то сфазовані рішотки і так далі, там є декілька режимів. Там є режим роботи, як він називається, засідка, тобто коли він слухає випромінювання літаків, що літають, і на цьому робить висновки, що це літак там і так далі. Це дуже складна насправді система, яка розвивалася ще з 70-х років. Якісь розробки точно є у нас, але я не готовий сказати, що ми зараз зможемо зробити таку систему, як Patriot, або там NASAMS-T, або NASAMS, або IRIS-T, і от повністю повторити її функціонал. Крім того, коли ми кажемо про ракети, в тому самому Patriot є декілька поколінь ракет, і в останньому поколінні вона радар несе на борту. Головна, одна з проблем, яка є в системах ППО, це те, що треба підсвічувати ціль. Коли радар працює, він випромінює величезну кількість енергії, і у ворога, на жаль, є ракети, ті самі Х-31П, які може знищувати радари. Саме він шукає по випромінюванню і наносить на ньому удар. В чому плюс Patriot? То, що він включається на дуже короткий проміжок часу, мова йде там про 20-30 секунд, підсвічує ціль, запускає ракету, і вже в ракеті вмикається радар, і вона летить вже до цілі і наносить удар. Тому це такі, все ж таки, Patriot – це комплекс, це купа різних технологічних рішень, які в ньому є. Тому я не впевнений, що ми наразі зможемо повторити абсолютно всі ці рішення і конкурувати з таким важким рішенням, як Patriot.
Ну так, слушно, до того ж, там є питання до компонентної бази, до тих же мікрочіпів, які в умовах війни Україні точно не те, що виробляти, а нам треба побудувати спочатку це виробництво, а потім вже щось виробляти. Дякую вам за вашу аналітику, за інформацію, яку нам розповіли, за подробиці. Я сподіваюся, що ми невдовзі з вами зустрінемось в ефірі знову і будемо обговорювати вже більш оптимістичні події, вже будемо обговорювати глибокі удари тією зброєю, яку ми хотіли вже зараз бачити у наших військових. А вам хорошого вечора і безпечної ночі. Ну, я нагадаю, що в ефірі з нами був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Дякуємо йому за його розмову з приводу цих всіх тем. І добігає кінця сьогоднішня наша з вами зустріч в ефірі також. Не прощаюся надовго, але хочу сказати, в будь-який момент – пам'ятайте, Україна переможе, але цю справу ми маємо робити разом. Маємо разом допомагати нашим військовим. 24-й канал завжди намагається цю допомогу і масштабувати, зробити більше, і до того ж долучати наших глядачів до цієї благородної справи. Отже, не забувайте, донатьте Збройним силам України. Побачимось. Мене звати Олексій Кіпкало. На все добре.